принципі, сьогодні мирна акція. Ми хочемо, щоб в кінці кінців нас почули, почули користувачів мисливської гідь, почули мисливців і застерегти від тих непродуманих дій, які сьогодні внесені на розгляд Верховної Ради в вигляді змін до законів про мисливське господарство, про тваринний світ, про інше. І ми вбачаємо в цьому, що це дійсно не державницька позиція. Це позиція вузько якась відомча, або десь когось прислухалися, нас не чують. Ми провели зустрічі у Кабінеті міністрів, ми провели зустрічі в Комітеті Верховної Ради, на якому ми намагалися все-таки достукатися, дослухались до нас. Тому що епізодична ситуація, яка може бути при прийнятті тих, не передбачена. Це може бути екологічна катастрофа. Це можуть бути звільнені люди з роботи, люди за нероботу. Це значні фінансові затрати, збитки саме державному бюджету. На жаль, нас не чують. Ми звернулися до обласної ради, щоб депутати обласної ради звернулися до депутатів Верховної Ради, щоб не приймали, щоб в цій редакції, що є, законопроекти не приймали. Але нас не чують.